Ефірі телекомпанії «Круг новини». З оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. В Одесі пройшла акція протесту проти вирубки та забудови зеленої зони літнього театру в міському саду. Міська влада безконтрольно витрачає бюджетні гроші. Результати громадського моніторингу свідчать про непрозорість фінансування цільових програм. Одеська патрульна поліція підвела підсумки своєї роботи за 10 місяців 2017 року. Проблеми дослідження, збереження та використання унікальної культурної спадщини обговорили учасники наукової конференції «Підземні споруди Одеси і Одеської області». 14 листопада в Одесі пройшла акція протесту проти вирубки та забудови зеленої зони в центрі міста на Олександрівському проспекті біля стін комунального підприємства «Центр екологічних проблем та ініціатив», де проходило засідання членів комісії, які обговорювали забудову літнього театру в міському саду. Зібралося кілька десятків громадських діячей і представників патріотичних організацій. Активісти вимагали від чиновників не допустити забудову. Потім громадські діячі вирушили в горсад, щоб протистояти діям комунальників, але там їх зустріли правоохоронці, які не пустили людей на територію літнього театру. На третю годину дня було призначено засідання управління екології і розвитку рекреаційних зон, на якому чиновники повинні були вирішити ситуацію зі знесенням нібито сухих дерев у літньому театрі, який розташований в міському саду. Бути присутніми на цьому у всіх сенсах важливому засіданні вирішили і одеські активісти. Справа в тому, що спіл дерев в міському саду цілком може привести до того, що на місці літнього театру з'явиться чергова висотка. Було видно, що чиновники не були готові к візиту активістів. У всякому разі, виконуючи обов'язки начальника управління Олександр Панченко заявив, що ніяких сухих дерев в літньому саду немає. Зато є нормальні, живі, здорові дерева. Про що чиновникам стало відомо після проведеної ними оцінки зелених насаджень. Втім, на прохання активістів не підписувати документ, який може спричинити подальшу вирубку дерев, головний еколог міста заявив, що не підписувати він не має права. А всі претензії одесити можуть пред'являти ні не міської влади, готовий пустити під ніж на догоду забудовника все, що завгодно, а орендарю землі. Ви повинні бути готові. Что в городском хозяйстве внутреннем нет взаимодействия между внутренними департаментами. Здесь один департамент может пытаться подставить и подставлять другой департамент. Так вот, будьте готовы, что управление архитектуры и другие департаменты таким вот документооборотом подставляют вас. Поэтому вопрос с подписями становится. Если вы знаете, что документации всей нет, нет детального плана территории, нет историка градостроительного обоснования и так далее. И вот этот проект, он фактически является, ну, таким попыткой узаконить что-то незаконное, вероятно, не стоит ставить подписи, потому что здесь экологи окажутся козлами отпущения. Все люди, яким небайдуже наше місто, прийшли, аби до вас донести інформацію, що не потрібно нічого підписувати та взагалі оглядати, на що там дивитися, якщо їх не потрібно оцінювати, щоб пиляти. Услышьте мене, я не можу не підписати, не можу. Після дуже змістовної розмови активісти прийняли рішення відправитися до міськсаду, щоб особисто переконатися в тому, що дерева ніхто не чіпає, а будівництво не ведеться. Але з'ясувати це виявилося неможливо. Ворота не тільки були під замком, а й весь літній театр по периметру був оточений кількома рядами поліцейських. Представник власника об'єкта, який втім не сказав, як його звати і хто він такий, нікого за ворота впускати не став. Ви хто такий? Ви хто такий? Я представитель собственника. Документи ваші, документи. Я вам не обов'язав показувати документи. Я показав міліцію. Тоді я на вас можу так, що я вас. Тоді нехай мене поліція затримує. Да? Що, будете затримувати? Затримувати будете? Я потім відповім на всі питання. Я не порушую. Я слухаю, прийшов до бюро. Потім я відповім на всі питання. Є міська муніципальна територія, яка знаходиться в власності всіх горожан. В дану минуту двері закриті. На території знаходяться вооружені люди в балаклавах з автоматами. Поліція, як завжди, виступає на стороне тех, кто захватил одесситов территорию. Нас не пускают зайти туда посмотреть, на каком основании закрыты ворота, почему территория охраняется таким способом. И, как обычно, у одесситов очень много вопросов и совершенно нет ответа. По сути, мы в самом сердце исторического ареала лишаемся части исторического парка, когда-то подаренного городу Феликсом Дерибасом. И не говоря уже о том, что это вот то
тот самый остаток ареала, про который Шелюгин рассказывает, что он в ЮНЕСКО пойдет и каждый год тратит в воздух наши деньги, а вместо этого он не охраняет ареал, а уничтожает его. Кільком активістам, серед яких був лідер одеського автомайдану Віталій Устименко і активіст Владислав Балинський, вдалося забратися на саму огорожу. Як вони розповіли, там за воротами спостерігалися озброєні люди в камуфляжі і в масках. Хто ці воєнізовані тітушки, на підстави чого вони там знаходяться і чому деякі з них були озброєні автоматами, залишилося таємницею. Поліція з'ясовувати це не захотіла, вважаючи за краще оборону від активістів. Не покайтесь! Ну, що це таке? Як то кажуть, вечір переставав бути томним. Дуже швидко в руках активістів з'явилися уламки каміння. Здавалося, ще трохи і в хід піде оружие пролетаріата. Захисники забудовника від одеситів правоохоронці показали себе у всій красі. Ще через годину до поліцейських на підмогу підтяглася Нацгвардія. Не вистачало тільки парашутистів і підводних човнів. Чого не зробиш заради кишень наших одеських новарішів. Щоб не загострювати ситуацію, активісти вирішили перенести акцію протесту на інший день. Сьогодні саме наша змага в обличчі правоохоронців, в обличчі тої самої прокуратури, взагалі вся наша міська влада пересягнула всі межі. І аби не виник конфлікт, не лилася тут зараз кров і багато хлопців не потрапили до СІЗО, то як сили поліції більше, ще Нацгвардія з'явилася, ми вирішили принести саме ось акцію по відкриттю цих воріт, так як там ця земля належить одеситам, перенести саме на суботу на 12:00. І ось просимо, щоб одесити долучились та врятували своє місто, саме міський сад, так як йому загрожує знищення. Абсурдність ситуації полягає в тому, що оцей віджим неймовірної історичної, напевно, землі міста, власне, влаштував відомий всім бандит і один з лідерів криміналітету одеського Володимир Галантєрнік. Тобто замість літнього театру, замість місця, яке ще пам'ятають наші батьки, у нас буде тут черговий торгівельно-розважальний центр. Турбуючись про те, що дерева на території літнього театру можуть бути знищені по-тихому, наприклад, у вечірній або нічний час, як дуже любить робити наша мерія, активісти вирішили звернутися до всіх небайдужих городян. Я хочу зараз обратитися к одеситам. На території літнього театру більше 100 деревьев росте. Літній театр є частиною горсаду. Я хочу, щоб ті, хто тут живе рядом, на цьому кварталі, хто працює в бібліотеці, хто буває часто в горсаду, щоб ви отслеживали, не начались ли тут незаконные работы, не звучит ли тут пила. Велике прохання до вас контролювати настільки, наскільки ви це можете, ті, хто тут поруч живе, той, хто тут поруч працює, щоб ви стежили за тим, щоб тут не проводилось незаконний спил дерев. Також ми просимо всіх максимально в 12-ту годину в суботу вже в цю прийти сюди і все ж таки відкрити приміщення літнього театру і, власне, показати, що тут не будуть спилюватись дерева. Акцію протесту проти вирубки дерев і подальшої забудови території літнього театру міському саду було вирішено перенести на суботу. Так що далі буде. Бюджетні гроші на цільові програми в регіонах витрачаються непрозоро. Про це свідчать результати громадського моніторингу, проведеного представниками громадських організацій в 5 областях півдня та сходу країни. Порівнювальний звіт представила Одеська обласна організація Комітету виборців України. Громадський моніторинг бюджетних витрат на цільові програми проводився в Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Луганській і Одеській областях. Досліджено бюджети 24 міст обласного підпорядкування та об'єднаних територіальних громад. Один з документів звітності, яку повинні мати розпорядники коштів – паспорт бюджетних програм. Мы не зафиксировали публичного представления паспортов бюджетных программ ни в одном городе. Это крайне важно, потому что если паспорт не обнародован на сайте и не было публичного представления, то громада ограничена в важной информации. Есть определенная дискуссия с коллегами из Одессы, и есть действительно там юридическая коллизия по поводу того, должны или не должны органы местного
самоуправления это делать, но мы исходим из следующего тезиса, что, во-первых, это не запрещено законодательством, во-вторых, возможность органов местного самоуправления это сделать есть. Эта информация имеет крайне высокое общественное значение, на наш взгляд, соответственно, мы не видим проблемы для органов местного самоуправления пойти, допустим, на такой шаг и ввести еще и такую практику. Сфера житлово-комунального господарства традиційно найбільш проблемна, є також самою прихованою. Це чорна діра бюджету, золоте дно для злодіїв і хабарників. Жилищно-комунальне господарство, благоустройство, капітальний ремонт жилищного фонду, фінансова підтримка об'єктів комунального господарства, тобто комунальних підприємств. Ну, тобто ви слышите, тобто це ті вопроси, які дуже часто викликають дуже багато різних нарікань з точки зору використання бюджетних средств. Так от, дисципліна по этим полномочиям и по этой сфере, к сожалению, является, ну, невысокой. Одна з можливостей безкарно вкрасти – відсутність реєстру матеріальної власності. Наприклад, як визначити, скільки потрібно грошей на утримання парків, якщо невідома кількість зелених насаджень. Сума зазвичай прикидається на око. При такій системі – мільйон туди, мільйон сюди, і якби все чесно. Хорошо было бы оперировать объективными и реальными показателями, которые, я еще раз подчеркиваю, можно проверить и можно сравнить. Как работают городские чиновники, давно известно. Новой критичной информацией никого не удивишь. Дивным было бы наведение порядка и притягнение до ответственности всех, кто привык ловить рыбу в каламутной воде. Олександр Виноградов, Андрій Терешенко, телекомпания «Круг». Реформування системи житлово-комунального господарства та створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків було викликано тим, щоб дати можливість громадянам самим розпоряджатися коштами, а також самостійно вибирати ту чи іншу компанію, яка буде обслуговувати їхній будинок. Однак, насправді, все може виявитися зовсім не так. ОСББ «Французький» – одне з найбільших об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в нашому місті. Воно було створено ще в 2011 році. В його склад увійшли 5 корпусів новобудов, розташованих на Французькому бульварі за університетом імені Мечнікова. Це б нічого, де тільки через декілька років після створення між частиною жителів, які об'єдналися в ініціативну групу, і головою ОСББ розгорівся конфлікт, який з одного боку, звичайно, носить приватний характер, але з іншого цілком може вважатися певним прецедентом системи оновленого ЖКГ. Суть ситуації така. Жителі будинків ось уже який рік намагаються отримати доступ до документації ОСББ, щоб розуміти, куди, на що і навіщо витрачаються гроші, які вони вносять в якості оплати за житло та користування різними комунальними послугами. Однак, як стверджують представники ініціативної групи, голова ОСББ їм ніяких документів не надає. Мы не подозреваем хищения, мы просим документы. Мы просим документы ознакомиться, просим свои законные права, которые прописаны в законах об СНД, подписанных в 2015 году, с тем, чтобы мы ознакомились с документами, увидели, что происходит, какая ситуация в нашем СНД, какие организации занимаются обслуживанием, на каких тарифах, почему мы платим сумму по СДПТ выше, чем наши ближайшие вот соседи, СНД вокруг нас достаточно много. Вот я могу привести пример. Около двух десятков совладельцев ОСМД подали письменный запрос о предоставлении определенной отчетной документации о тарифах, калькуляции тарифов и так далее. Ответа не последовало. То есть просто бездействие. Більш того, як запевняють жителі Французького, ними були написані заяви в правоохоронні органи, а також подані судові позови. У людей є одна єдина вимога – прозорість і публічність діяльності керівництва ОСББ і правління, яке нібито повинно захищати інтереси жителів. Я подозреваю, що всі дії, які були підприйняті председателем і її окруженням, вони направлені на невозможность раскрытия информации, невозможность публичного предоставления этой информации, так как возможно, что общая собственность совладельцев ОСМД была присвоена.
Як повідомила депутат міськради Ольга Квасницька, до округа якої територіально входить і дане ОСББ, вплинути на орган самоорганізації населення не може ні виконавча, ні законодавча влада. Але залишати проблеми конкретних людей невирішеною теж не можна. Я, звісно ж, не сторонник вмішуватися в частно-правові конфлікти, але учитывая, що таке огромне кількість жильців, які не можуть справитися, виходить, що правоохранительная система им не помогает. Судебная система оказалась на стороне мошенников, судя по высказываниям жильцов, хотя этот факт нужно еще также установить. И, конечно же, я как депутат горсовета обязана отреагировать и сейчас включусь в эту ситуацию, изучу материалы. Мы спробовали зустрітися с головой ОСББ, однак її на робочому місці не було. Проте нам вдалося зв'язатися з нею по телефону. Всі висунути проти її діяльності звинувачення жінка заперечує. Якщо люди говорять, що були подані документи, пусть прийдуть, посмотрять документи. Кожному було по почті з повідомленням вислане извещение о том, что когда и где состоится общее собрание собственников. На собрании более 200 человек присутствовало непосредственно лично собственников. Потом проводился опрос в течение 15 дней после собрания. Кто где кого игнорирует, я не знаю. Чи найбільше прояснити ситуацію допоможе депутатський запит, який до відповідних профільних органів збирається направити депутат Ольга Квасніцька. У всякому разі, ясно, одне зі своїми проблемами один на один одесити не повинні залишатися. І тут сама влада зобов'язана показати, наскільки вона влада або просто корумпований механізм для наживи тих, хто у цій владі перебуває. У розпалі всеукраїнської акції «Тиждень безпеки дорожнього руху» Одеська патрульна поліція підвела підсумки своєї роботи за 10 місяців 2017 року. Представники патрульної поліції Одеси підвели своєрідні підсумки про виконану за 10 місяців роботу. Прес-конференція викликала чималий ажіотаж у представників ЗМІ. Усім було дуже цікаво почути статистику з перших вуст. Начнем с цифр, довольно-таки печальних цифр, которые мы имеем за 10 месяцев. Начну с области. За 2017 год, за 10 месяцев в области у нас зарегистрировано всего 12 031 дорожно-транспортное происшествие. В том числе из них с пострадавшими 1819. Это там, где люди получили легкой и средней тяжести телесных повреждений. В середньому виходить, щодня в області відбуваються не менше 3 ДТП з потерпілими. Говорити про загиблих взагалі страшно. За 10 місяців тільки в Одеській області загинуло більше 200 чоловік, а якщо бути точнішим – 208. Дані по Одесі також не можуть не засмучувати. В місті Одесі у нас завершено за 10 місяців 9005 дорожньо-транспортних происшествий. Із них з пострадавшими 951 і погибло у нас 60 лиц. Наибольшая проблема на дорогах города – это дорожно-транспортные происшествия. Если взять 951 происшествие на дороге с пострадавшими, то от этого количества 40% – это ДТП с пешеходами. То есть это проблема Одессы, это проблема больших городов и, в принципе, проблема и населенных пунктов. Окрім дорожньо-транспортної статистики, для преси були представлені і загальні підсумки про виконану роботу. За гарячими слідами патрульними було задержано більше 1000 злочинців, з них 9 чоловік тих, що вчинили вбивство. По грабежам задержано 87 лиц, за зберігання наркотиків 309, як і стаття 309. Собственно, символічна така цифра у нас вийшла, совершенно случайно. 6 изнасилований. По кражам 223 лица было задержано. За незаконное завладение транспортным засобом 19. На жаль, в порівнянні з минулими даними, кількість ДТП на дорогах, як і інших порушень, виросло. У патрульній поліції у черговий раз звертаються до громадян проявити свідомість і не порушувати правила дорожнього руху, і не наражати на небезпеку себе та інших. Одеські каменоломні – унікальна пам'ятка історії та культури, національне надбання і проблема, питання їх дослідження, збереження та використання. Розглянули вчені, громадські працівники і представники органів влади, учасники наукової конференції «Підземні споруди Одеси і Одеської області».
Дослідженням підземних просторів займаються фахівці різних професій. Координаційну функцію взяв на себе фонд вивчення і збереження спадщини Одеси «Пам'ять». Не до кінця ізучене підземне пространство. І ми тільки, можемо сказати, в початку цього пути. Во-вторых, ми сталкиваємося кожен день з якими-то унікальними об'єктами, які треба так чи інакше зберігати. А це вже не в наших силах, це, звісно, тільки можна зробити зв'язки з містом і областю. На сьогоднішній день в Одесі і області зафіксовано 2600 кілометрів ходів. З них близько 800 на території міста. Це найбільша мережа підземель в світі. В основному вироблення утворилися при видобутку каміння. Знайдено понад 1000 старовинних підвалів, званих мінами, дренажні і зливові тунелі, сотні водяних цистерн і колодязів, військові і цивільні бункери, природні карстові печери. Ряд експедицій проведено в цьому році. Крупніший лабіринт до 50 кілометрів протяженістю, який раніше не був, в общем-то, изучен. Вот. Последней сенсацией является обнаружение подводного хода под художественный музей. К этому надо отнести выработки начала 19 века, которые очень редкими являются, и обнаружение в них естественных карстовых пещер по одесским масштабам очень больших. За час існування міста з приводу використання підземель висловлювалися різні думки. Більш-менш реалізована одна ідея – створена підземні музеї, де показана історія Одеси з часу її заснування. Одеса багата не тільки красивим історичним ареалом, а й відома своїми підземельями, які чекають того часу, щоб їх розкрили і повноцінно преподнесли публіки. Ну, конечно, это очень долгая, очень тяжелая работа, которую впоследствии, думаю, мы все-таки осилим совместно. В общекультурный оборот вводится совершенно бесценный пласт культурного материала, и катакомбы сами по себе являются хранилищем этого материала. И перспективы и этого и культурологического, даже я бы сказал, исследования, мне кажется, совершенно необъятны. Три підземні туристичні об'єкти в Одесі вже отримали статус історичних пам'яток. Вчені і місцева влада розглядають питання про включення найбільш цінних виробок в список культурної спадщини ЮНЕСКО. Поки лише третя їх частина взята під охорону держави. Управління культури, національності, релігії та охорони культурної спадщини обласної адміністрації за домовленістю з фондом «Пам'ять» бере участь у вивченні підземель. Ми знаємо, наскільки маленькое финансирование на это все, но они все-таки действуют на энтузиазм. Большое спасибо. А мы, в свою очередь, это все постараемся сохранить и взять под охрану государства в установленном порядке. Каменоломні представляють собою і серйозну технічну проблему, особливо у зв'язку з господарською діяльністю і будівництвом. Більше з них часть знаходиться в аварійній ситуації. От і, звісно, негативно відражається на верхние постройки старые и новозводимые новые. Вот. Кроме того, продолжается антропогенный пресс на это все дело, начиная от сброса канализации туда, которая проводится по окрестностям города полным ходом, вот, и кончая, значит, влиянием застройки на уничтожение памятников. Ну, не памятников будем говорить, памятники тоже более-менее нормально, а выработок, которые могли бы быть памятниками. Вчені і громадські працівники можуть тільки вивчити підземелля і звертатися до влади. Масштабні проекти зі збереження та використання виробок під силу лише державі та органам місцевого самоврядування. Від цього залежить перш за все безпека одеситів і жителів області. Олександр Виноградов, Сергій Коняхин, телекомпанія «Круг». Наш обласний новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадаю, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 15 листопада в Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний, 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6, вдень 6-8 градусів тепла.